Євстахія Владиславівна та Іван Євгенович побралися 7 років тому. Цього року жінка святкуватиме 80-річчя, її чоловіку 68. Пані Євстахія в'яже та вишиває, а ще знає сотні українських пісень. Ти приходив до мене о півночі, ти приходив, коли я спала, ти цілував заплакані очі і говорив: не плач, будеш моя. Від співу дружини Іван Євгенович не може стримати сльози. Вже 7 років Євстахія Владиславівна для нього і очі, і вуха, адже чоловік не бачить і погано чує. Та попри недуги став для дружини інваліда чи не єдиною підтримкою та опорою. Я працював за завідувачем загальним відділом райвиконкомі 7 років, потім 19 років заступником начальника районного відділу соціального забезпечення. Ну і так зустрічалися по роботі, по всяких таких питаннях. А потім сталося так, що доля закинула мене сюди. Так написано, мабуть, на роду. Бо я сільська жінка, лікарка, він працівник, він мов в школі, мов вчений. Але, значить, це так мало бути. Так нас доля звела. А ще у Копаченецькому геріатричному будинку доля звела Ларису та Володимира. Вони одружилися минулого року. Їй 52, йому 64. Півроку тому чоловік пережив інсульт. Зараз йому важко ходити. Дружина у цьому допомагає, тому завжди поряд. Галина Бейзор, яка керує геріатричним будинком, з часу його відкриття розповідає. Персонал закладу намагається зробити все, щоб старенькі почувалися тут, як вдома. Маємо різні долі, різні людські, різні сім'ї. Ми маємо 3 сім'ї, 2 сім'ї на даний час, які є сім'ями, які нас подружилися в даному будинку. І зараз вони проживають в нас. У кожного мешканця геріатричного будинку своя життєва історія. Вони чим можуть, допомагають один одному і запевняють, не доживають свого віку, а повноцінно живуть.